про ще один збитий російський літак, якраз бомбардувальник Су-34, збитий російський, повідомив сьогодні зранку командувач повітряними силами Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Отже, якраз сьогодні бачимо його допис. Над ранок генерал повідомив про те, що знищено ще одну російську сушку. Напрямок той самий, східний напрямок, мінус Су-34 на східному напрямку. І подякував за роботу нашим військовим, нашим захисникам неба. Микола Олещук. Сьогодні 29 лютого, зауважив він, ця дата випадає раз на 4 роки, вкрай рідко, ну, але для росіян це вже звичний день, який позначений втратами, черговими втратами. Їхній ще один літак був збитий і упав десь над Україною. Мова йде вже про 11 збитих російських літаків за неповні останні 2 тижні. І досі різноманітні експерти, коментатори, оглядачі думають, гадають, яку ж зброю застосовують українці, аби збивати з такою регулярністю російські сушки. Сушкопад, звичайно, нас тішить. Тут не тільки Су-34 збиваються регулярно, але і Су-35, і винищувачі, які супроводжують ось ці бомбардувальники, які ми зараз бачимо на екрані. Ну, а 34-ті Су росіяни використовують саме для скидання важких бомб, керованих бомб на прифронтові міста і села в різних регіонах України, як вже було сказано. І саме Су-34 найбільше збивають наші військові. Серед тих 11 збитих літаків, здається, 7 – це якраз Су-34 літаки. Ну і можемо побачити, як саме діють такі літаки в прифронтовій зоні. Наші військові, які тримають оборону на Донеччині, на Бахмутському напрямку, в районі міста Часів-Яр, зафіксували от якраз траєкторію такого літака, який заходить на точку скиду авіабомб і на розвороті, власне, скидає ці бомби уже по Часовому Яру. І далі вже цей літак розвертається і відходить далі від лінії фронту. Можемо побачити із коментарем наших військових в наступному відео. Оце літак максимально близько підлітає до передової. Як тільки він розвернеться, це буде означати, що він випустив керовані авіабомби, КАБи. Дивимось, чекаємо. По-моєму, пішов на розворот. Так, все, він розвернувся. Це означає, в цей момент він випустив керовані авіабомби. А зараз парадійки передадуть, що нам всім треба ховатися. Отже, бачимо, хоча літак видимий цілком і навіть спостерігається його траєкторія, але це відстань від, власне, звідки знімають наші військові цей повітряний об'єкт. Це все одно десятки кілометрів, 1.5-2 десятки кілометрів. Із звичайного ПЗРК, скажімо так, переносного зенітно-ракетного комплексу, цей літак не дістати, не збити. Тож наші військові застосовують, очевидно, інші потужніші системи для збиття таких сушок 34-х. Йде мова, зокрема, про патріоти. Мандрівний патріот уже став таким собі міфом, легендою цієї війни. Ну і хто його знає, ймовірно, якраз для таких от ракетних засідок, аби збивати російські літаки, саме патріоти і використовуються. Ну і також можливі поєднання різних систем. Знаємо, що є такий собі проект Франкенсем, коли поєднуються і елементи радянських ще установок, і також західних, для того, аби ефективно захищати українське небо. Це якраз кадри того, як КАБи падали на Часів-Яр вчора і позавчора. Росіяни якраз застосовують такі бомби для того, аби нищити забудову, міську забудову. Ну і бачимо, що і по невеликих селах і селищах теж ці бомби регулярно прилітають. От у цьому випадку Часів-Яр є такою ціллю росіян. Там вони на Бахмутському напрямку намагаються розгортати наступальну операцію у бік цього міста. І от крайні східні райони Часового Яру дуже вже страждають від падіння і розривів таких коригованих авіабомб російських. Тим часом російське Міноборони знову заявило про безпілотники над прикордонними областями, які межують з Україною. Якщо напередодні це була Білгородщина, ще раніше Брянська область, то цієї ночі настала черга Курської області. Бачимо типове для російського Міноборони повідомлення про те, що пресічена попитка, і знову ж таки український безпілотний літальний
апарат самолітного типу, перепрошую, був знищений на території Курської області. Пишуть вони про один дрон. Більше жодних повідомлень не було. І, знову ж таки, немає деталей, де саме, над яким об'єктом цей дрон було знищено. Чи він був один-єдиний, бо, як правило, дрони ці поодинці не літають. Завжди у групами їх відправляють хвилями в бік Росії. Зрештою, з боку українських офіційних, скажімо так, військових інституцій, речників, не було повідомлення про якісь масовані атаки у бік Росії, тому залишається чекати ймовірних уже випадків фотофіксації, скажімо так, з випадків об'єктивного контролю ймовірних уражень цілей на Росії. Три ночі підряд ми бачимо, що саме у прикордонних областях, які межують з Україною, фіксуємо появу дронів і спробу росіян їх знищити і знешкодити.